Продовження терміну експлуатації першого енергоблоку Хмельницької АЕС є одним із пріоритетних напрямків діяльності підприємства, адже у грудні 2018 року завершується його проектна експлуатація, яка тривала 30 років. Тому перед колективом енергетичної компанії стоїть надважливе завдання – продовжити життя реактора ще на 10 років. Для цього розгорнута велика програма. Яка включає в себе оцінку технічного стану різних компонентів і оцінку залишкового ресурсу. Найголовнішим фактором для продовження терміну експлуатації енергетичних блоків є стан корпусу реактора, кажуть фахівці. Тож атомникам доведеться детально обстежити високотехнологічне обладнання та підготувати звіт щодо можливостей його подальшої роботи. Після цього Державна інспекція з ядерного регулювання України, вивчивши всі документи, надасть ліцензію на продовження діяльності ядерного об'єкта. Україна вже має досвід аналогічних проєктів. Сьогодні 6 атомних енергоблоків виробляють електроенергію після завершення проєктного терміну експлуатації. Проте працювати до безмежності енергоблоки не можуть. Тож у майбутньому доведеться заміщати потужності або альтернативними джерелами енергії, або ж споруджувати нові генерації. Тому добудова 3-го та 4-го енергоблоків Хмельницької АЕС сьогодні, як ніколи, на часі, підкреслюють фахівці. Добудова 3-го та 4-го енергоблоків Хмельницької АЕС вимагає вдвічі менше грошей, аніж розпочати їх будувати з нуля. Тобто новий енергоблок такої потужності, якщо будувати на початковій стадії, коштує 5 мільярдів євро. Тут за 5 мільярдів буде 2 енергетичних блоки. Ось в такому стані енергетичні об'єкти знаходяться ще з 90-х років минулого століття. На 3-му енергоблоці ремонтно-відновлювальні роботи проводились лише частково у 2009-2010 роках. І внаслідок політичних рішень у 2012 році процес зупинився. Загалом будівельна готовність енергоблоку нині складає 65%. Перший і головний наш етап – це отримати схвалення ТЕО, тобто провести державну експертизу, отримати позитивний висновок, отримати схвалення розпорядженням Кабміна і далі працювати вже з НКРЕКП і з іншими потенційними інвесторами по знаходженню коштів. Тому що до початку основних робіт треба зробити великий етап підготовчих робіт. Наступним важливим інноваційним проєктом для атомної станції є енергетичний міст «Україна-ЗІЕС». Реалізація даного проєкту створить сприятливі умови для залучення міжнародних інвестицій та дасть можливість синхронізувати українську енергетичну систему з європейською. У нас є на станції одна лінія ХАЕС Жешув, яка виходить на підстанцію Жешув. Це на території Польщі. У свій час, коли ще була Рада економічної взаємодопомоги, в будівництві Хмельницької АЕС брав участь досить великий контингент будівельників із Польщі. І розрахунок за проведену роботу повинен був виконуватись поставками електроенергії. Енергетична лінія пропрацювала декілька років, розповідає Микола Панащенко. Нині вона законсервована. Співпраці завадили політичні процеси, що тоді відбувалися в країні. Та обладнання знаходиться в робочому стані як на території України, так і на території Польщі. Необхідно лише відновити транскордонний перехід. Також на АЕС через мережу 750 кВт планують постачати електроенергію на західноукраїнську підстанцію та Бурштинську ТЕС. Атомники запевняють, Бурштинський енергоострів – унікальний проєкт для української електроенергетики. Теплова станція розташована на території України, але вона синхронізована з європейською системою. Всю свою електроенергію, що виробляється на тепловій електростанції, подає безпосередньо споживачам Європейського Союзу. Безпека атомних об'єктів є ключовим фактором для всіх енергетичних підприємств України. 5 років тому в «Енергоатомі» було прийнято рішення та розроблені відповідні програми щодо можливості керування атомними енергоблоками в режимі диспетчерського регулювання. На 2-му енергоблоці Хмельницької АЕС вже випробували 2 серії розвантажень та навантажень потужності. Це світова практика, запевняють фахівці. Використання енергоблоків у маневровому режимі – ще один інноваційний проект підприємства. У свій час, коли ми розглядали наслідки аварії на АЕС «Фукусіма», ми загалом розуміли, що всі біди на цій атомній електростанції відбулись тому, що хвиля вивела з ладу електротехнічне обладнання. Відбулося повне знеструмлення АЕС. Внаслідок цього неможливо було запустити насоси, які повинні були охолоджувати атомний реактор і активну зону.
і активною зоною. Наступним, не менш важливим проектом для Хмельницької АЕС є будівництво комплексу з переробки радіоактивних відходів. Адже виробництво електроенергії на атомних станціях супроводжується утворенням радіоактивних відходів різного ступеня активності, які потребують особливого поводження. Їх необхідно десь зберігати і переробляти. Проект уже разработан, прошел комплексную экспертизу, сделан вывод, что проект уже разработанный, прошел комплексную экспертизу, висновок зроблено, проект повністю відповідає існуючій нормативній базі і може бути реалізований. Такі комплекси діють у всіх країнах світу. На Запорізькій АЕС такий комплекс є. На Запорізькій станції такий комплекс є. Нині будівництво сховища включено до інвестиційної програми. Згодом будуть проведені тендери на закупівлю спеціального обладнання. Компанія, що переможе в конкурсі і будуватиме комплекс для радіоактивних відходів на Хмельницькій АЕС. Комплекс состоїть із двох об'єктів. Блок переробки і блок комплекс складається із двох об'єктів: блок переробки і блок зберігання. Так от, блок зберігання перероблених відходів у нас вже побудований ще у 2002 році. Було начато і строїтельство. Розпочали будівництво блоку переробки, але з різних причин воно було припинено. Зараз його продовжують. Воно було приостановлено і зараз буде продовжено. Багато випробувань випало на долю Хмельницької АЕС. Від самого початку планувалось будівництво 4 енергоблоків із реакторами серії ВВР-1000. Проте екологічна катастрофа на Чорнобильській АЕС залишила глибокий слід в історії енергетичного об'єкта. Перший енергоблок все ж таки включили в мережу 22 грудня 1987 року, а другий атомний об'єкт потрапив під дію мораторія внаслідок протестних настроїв громадянського суспільства проти атомної енергетики. Його ввели в експлуатацію лише у серпні 2004 року. Аварія на японській АЕС Фукусіма у 2011-му загальмувала добудову 3-го та 4-го енергоблоків, і тільки зараз ситуація зрушила з місця. Сьогодні на Хмельницькій АЕС працюють понад 5 тисяч фахівців, а енергетичний об'єкт є найпотужнішим підприємством Хмельниччини.